Сьогодні у нас велике велосвято. Я вітаю всіх з велоднем і вітаю всіх любителів здорового способу життя. На Соборній площі зібралися сотні велосипедистів, які зараз розпочнуть велопарад. Залучайтесь всі до здорового способу життя. Бажаю всім гарного настрою і щасливої дороги. Велодень ми проводимо з 2009-2010 років неофіційні, перший офіційний в 2011-му. Кількість учасників постійно зростає. Проводимо ми велодень для того, щоб показати, що велосипед – це нормальний, здоровий спосіб пересування містом, для того, щоб пропагувати взаємоповагу на дорогах, для того, щоб пропагувати здоровий спосіб життя. Організаторами заходу є Буковинська агенція регіонального розвитку, нас підтримує обласна федерація велоспорту, підтримує Чернівецька міська рада, центр «Спорт для всіх». Доброго дня! Велодень 2015. В цьому році ми їдемо за стандартним маршрутом Героїв Майдану, проспект Незалежності, Комарова, Воробкевича. Потім вертаємося на головну до ТРЦ депо. Цього року робимо флешмоб, складаємо Чернівці. Флешмоб називається «Будуємо Чернівці», тобто ми шикуємося в формі букв для того, щоб показати, що ми любимо наше рідне місто. Поїхали! Добрий день! Сьогодні в ефірі «Фреша» ми розкажемо, як буде гонка велосипедистів. Сьогодні велодень. Вітаю всіх велосипедистів свято. Я перша участь даю цього свято. А що ти сподіваєшся? Доїхати до фінішу і виграти кубок. Здравствуйте. Мені подобається цей день велопробігу, тому що я в ньому перший раз приймаю участь і мені дуже подобається кататись на велосипедах. А що ти очікуєш? Очікую пошвидше приїхати. А це не гонка, це парад. Ну так. Ти лишишся? Давно займаєте велосипедом? Так, да, примірно 4 роки. В 50-му році десь це ми були першими велосипедистами, яку організував ще Ігор Володимирович Саваш. Це було десь в 50-му чи в 51-му році. І це були ми першими велосипедистами. Алік, Ступін, Дучиць, Третьяков, це я, Стрельченко, Якушев. І зараз вже залишилось, мабуть, я із цієї когорти один. Мені вже 80-й рік, 36-го року, 1936 року. І зараз от буде зустріч така, самий старший і самий молодший. Я бачу, що тут є і, мабуть, ще дошкільнята навіть є. От таке, але це, скільки я живу, я не покидаю цей вид транспорту, так би мовити. За рахунок велосипеда, за рахунок того, що ми були в секції, яка добре була оздоблена, давали. Ми пішли в велосекцію раді того, що давали безкоштовно велосипеди. І це тому, той велосипед? От такий старт часе. Це перший велосипед. Що? Велосипед того часу чи ні? Ні, це, мабуть, другий чи третій. Це скільки років велосипеду? Ну, велосипеду, мабуть, вже 30 років. І
за рахунок цього, що займався велоспортом, я підкреслюю, це були перші велосипедисти. Ми об'їздили, я в частності об'їздив всю Україну, всі області нашої держави, України, по всіх областях. Тоді була така тенденція, якщо проходить змагання по «Динамо», наприклад, а я в «Буревестнику», то нас залучали і в «Динамо» теж, тому що було мало ще цих спортсменів і приходилось виступати за інші команди, за «Авангард», «Буревестник», «Урожай». Гарна погода, нам в цьому році повезло. Бажаю всім велосипедистам велосипедної погоди ціле літо кататися якнайбільше. Ми чернівецька сім'я, чернівецька велосім'я. Ми передаємо привіт Євросоюзу і хочемо до вас. Заберіть нас. Зробіть нам дороги нормальні для велосипедистів. Ми сім'я велосипедистів, ми беремо участь у різних гонках, мій тато тренер, це учасник, який приймає участь у змаганнях і посідає призові місця. Ми беремо участь у цьому велодні, щоб показати, що треба кататися на велосипедах, велосипед – це здоров'я, здоровий спосіб життя. Щоб долучити інших, щоб вони теж каталися, розвивалися і були здорові. Була в нас здорова нація. Чернівці! Слава Україні! Героям слава! Чернівці! Мене звати Глеб. Я перший раз беру участь у велозмаганні. І надіюсь на перемогу. З минулого року це не новий, це тільки трохи усовершенствований по-українськи. Трохи модернізований. Дуже зручний, їжу катаюсь, не шкодую. Сам робив. Звісно, відстаю, я не спортсмен. Я тільки так кататися люблю. Дуже зручно їхати, можна їхати далеко і зручно. Донька? Так, це донька. Доброго ранку всім учасникам велодня. Беру участь в велодні перший раз. І надіюся на що, яким сподіванням тебе? Добре провести цей день, гарно покататись по місту. Щоб більше людей долучалось до цієї програми, були здоровими і получали задоволення від проїзду по місту. Два роки чекала на цю подію, в тому році не було. Після того року дощ був, я була на роботі, але я не могла заснути, мріяла, як я буду кататися сьогодні з усіма вами. Дуже приємно, дуже рада. А я вчора всім доставав велосипеди, щоб всім було комфортно сьогодні провести це свято. Так що всім бажаю успіхів і веселого настрою. Всім привіт, всі молодці. Всім привіт, вітаю вас з Велоднем. Дуже радий, що так багато зібралось людей. Не знаю, я перший раз, оскільки був в мене тільки велосипед рік.
так що я новачок. Давно ви стали велосипедією, так розкажіть про це. Ну, ми зовсім недавно, як тільки малечі виповнилось 2 роки, ми купили оце крісло і тепер потрошки подорожуємо, вже виїжджали за межі міста. І ну, малечі дуже подобається, це класно. Хай малечі скажуть. Поліна, скажеш? Привіт всім велосипедистам. Бажаю всім приймати участь. Я вже 4-й раз приймаю участь і бажаю всім. Дякую. Всіх вітаємо, велосипедистів, з Велоднем. Це наше свято. Тішимося. Передаю Юрі з Заліщиків. Ми дуже раді, що дочекалися цього святкового дня. Це наше свято. Ми хочемо всім людям, які живуть не тільки в Чернівцях, а на цілій Україні, показати приклад, як треба вести своє життя і як весело проводити з другами, з друзями час. Будьте здорові, катайте разом з нами. Я вперше беру участь у Велодні. Як тобі від того, добре чи погано? Мені від цього дуже добре. Я люблю їздити на велосипеді. Привіт всім велосипедистам. Я перше беру участь в змаганнях. Перша черга доїхати до фінішу. І отримати масу задоволення сьогоднішнього дня. Я вже 2 рази на велодні, і мені дуже подобається. І я хочу ще ходити на велодень. Кожен раз. Зараз знаходжуся тут уже 2-й рік. Перший рік я намагався попасти, але зламався, бо не потрапив. Розкажіть про свою конструкцію веломобіль. Це у мене зараз гібрид електромобіля з велосипедом. Ну так, у нього запас ходу на 40 кілометрів вистачає, якщо сугубо на двигунах їхати, а так, якщо побагати педалям, то до 50-60 кілометрів. Ну і таке. Він повнопривідний, абсолютно, їду в круглий рік, любу погоду, регулярно катаюсь на роботу. Сам ви його зробили? Сам його зробив, сходую його з 98-го року, правда, в режимі веломобіля до 12-го року, а потім поставив двигуни з 12-го року, по цей день вже на двигунах їду. Ну, щоб на ньому ще їхати, то дуже дорогі акумулятори, прийшлося подати машину, купив акумулятор. Велодні в велопараді беру перший раз. Дуже здивована кількістю людей, чудова атмосфера. Надіюся на чудовий день, що все буде дисципліновано. Ми дійсно покажемо зразок, як їздити правильно по місту. Тому що ми не просто висвободисти, ми є рух, так само, як і атлетисти і всі решта. Ми вітаємо чернівчан і всю Україну від імені Чернівецького національного університету, від викладачів, від співпрацівників. Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, миру на нашій землі. І щоб всі були завжди такі спортивні, як сьогодні всі велосипедисти тут на Соборній площі. Ура! Слава Україні! Ура, слава! Мадам, ще сили є? Ще є. Чи вже треба водички попити? Скучно їхати в перетоні? Скучно. Слава Україні, героям слава! Зовсім. Відчуття незабутні. Незабутні. Обожнює Велодень. Дивіться вперед, я під'їду. Що ж я скажу? Таке натхнення від цього дійства. Стільки людей, така атмосфера, такий позитив. Кожному бажаю відчути те, що відчуваємо зараз ми. Всі вперед на Велодень 2016! Здорово! Привіт тандему! Як кажете? О! Це супер! Що віде? Давайте теж їдемо далі! Панночка, скажи, які відчуття! Хороший день, настрій чудовий! Всім бажаю хорошого настрою, частіше так збиратися всім разом їздити! Як тебе почуваєте, ветеран? Гарно.
Нормально, спасибо. Знаходимося на даху торгівельного центру «Депо». Чернівецькі велосипедисти підтримують всеукраїнську акцію «Велодень». Близько 300 велосипедистів зібралися на це свято. Вони утворюють живе слово «Чернівці» із велосипедів. Отже, вже повністю вимовлювалося слово «Чернівці». Нас охоплює неймовірна радість велосипедистів. Всі вони неймовірно щасливі від того, що потрапили на це свято. Ми вперше на цьому святі, мені сподобалося. Я теж перший раз на цьому святі, мені дуже сильно сподобалося. Вистачило вам сил доїхати аж сюди, до депоту? Так. В якій школі ви навчаєтесь? В 4-му ліцеї. В 27-й школі. Дякую. Доброго дня. Вам сподобалося це свято? І чи вам подобається така неймовірно об'єднуюча атмосфера і взагалі це свято? Доброго дня. Я обожнюю цей день. Я завжди присутня на всіх велоднях. Я навіть, якщо знаходжуся в іншій країні, я зараз була в Греції, але я повернулася для того, щоб бути тут з вами. Я заагітувала дуже багато друзів, щоб вони відчули цю атмосферу, цю ауру, щоб вони зарядилися цим позитивом, який завжди заряджає ще на багато-багато днів вперед. Я бажаю кожному відчувати те, що відчуваємо тут, ми, учасники велодню, велопробігу. Дякую. Будь ласка. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як вам це свято? Я бачу, ви всією родиною приїхали, зібралися сюди. Чи вам все сподобалось? Так, взагалі такі заходи дуже потрібні нашій державі, тому що це розвиває спорт і, ну, звичайно, прививає бажання до здорового способу життя. Так, на першу чергу треба залучати дітей до такого спортивно-активного життя і показувати всім іншим приклад, що можна обходитись без автомобілів і заощадити на велосипеди і кататись на них. Тобі сподобалось? Так. Yeah. А що сподобалось тобі? Кататися? Так. Yeah. А на чому ти каталася? На велосипеді. На велосипеді. Молодець. Мені сподобалось їхати повсюду, але особливо сподобалось їхати по Південній кільцеві, тому що там я переживаю в даний час. А конкурси? Конкурси ще не наступили. Будемо сподіватися, що все переможемо. Дякую. Доброго дня. Скажіть, вам сподобалося це свято і чи сподобалося вам утворювати із велосипедів слово «Чернівці»?
дуже добре, що є таке свято насправді, бо ну, воно якось гуртує велосипедистів. І ми можемо просто покачати свої права. Тому добре, що є таке свято. Та, організація нормальна, літери нормальні вийшли ніби, я сподіваюся. Літери ми ще не бачили, бо ще немає фотографій, вже побачимо, коли вони з'являться в соцмережах. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, вам сподобалось це свято і чи задоволені ви результатом? Доброго дня, Олександр. Нам дуже сподобалося, ми задоволені. Ми будували слово і наша буква, нам випала буква «Р». Ми не вперше беремо участь в такому заїзді. Значить, збільшується тенденція, ми бачимо, що більше дуже багато дівчат на велосипедах і це більше радує душу. З кожним роком у Чернівцях збільшується кількість велосипедистів. І пора мерії замислитись, як організувати безпеку руху у Чернівцях. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, вам сподобалася організація цього свята і чи ви задоволені? Так, чудова організація. Мені приємно, що нас кожного року стає все більше і більше. Це надихає. Я переконаний, що в цьому році ми почнемо вже якісь конкретні заходи реалізовувати з громадськими організаціями, які об'єднують велолюбителів по створенню велоінфраструктури міста. Дякую.